Тетяна Безсмольна майже 50 років, як Олександрійка, але народилася і виросла у Херсоні. Стрічку з написом про рідне місто жінка в'яже на стенд у вигляді карти України з вишивкою. Я написала, я люблю Україну і люблю Херсон, тому що Херсон – це моє місто. Там я народилася, там народилася моя донька, там я навчалася. Дуже хвилююся за Херсон. Херсон – це Україна! Фон стенду символічний – це маскувальна сітка. Ідея створення карти належить працівникам культури. Так хочуть зберегти пам'ять про єдність українців під час війни. Ми придумали сплести ось так Україну, яка є цільна, єдина, мирна. А вишиванка – це наш певний ідентичний такий код, який переможе, який робить все для перемоги, який нам дає силу. А через декілька років, коли ми будемо святкувати 10-ту, 20-ту річницю перемоги, ми обов'язково виставимо як раритет. А впродовж всіх цих літніх дуже сонячних днів кожен може прийти і написати своє побажання, щире, те, що в нього в серці. В'яжуть стрічки і вимушені гості Олександрії, зокрема хлопці з Маріуполя. Ну, я жив на сйомній квартирі, дім згорів, весь повністю, бабушка осталась. Через знайомих зв'язуємося. Зв'язок з нею є. Тим часом зі сцени, що розгорнулася на сходах Палацу культури, лунають патріотичні пісні. І на ньому цвіте росяниста доріжка. Задачі нашої було створити програму і трішки розвантажити людей, тому що на сьогоднішній день нам всім дуже складно. Складно жити в такий час, але ми збираємо кошти, ми хочемо підтримати і допомогти Збройним силам України. На концерті у вишиванках як артисти, так і глядачі, і навіть чотирилапі. Національне вбрання демонструють і під час дефіле. Родзинка показу – вінок з воскових квітів від Олександрійки Олени Мітюріної. В Україні лише 4 майстрині працюють у цьому автентичному стилі. Це останній мій віночок. Я його зробила. Це єдиний віночок, який я змогла зробити під час війни. В ньому надія, весна і перемога. Наприкінці дійства олександрійці розгортають рушник з орнаментами, притаманними різним регіонам Олександрійщини. Мало хто знає. Протягом заходу тривав збір коштів на підтримку ЗСУ. За 40 хвилин програми вдалося зібрати майже 5 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.